Всім великий привіт, мої дорогі друзі, мої глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі і запрошую в своє нове відео. Сьогоднішнє моє відео буде про заготовки їжі в морозильну камеру. Буду заготовляти 5 різних варіантів. 4 варіанти у мене буде з курки і один варіант – це звичайні котлети, які може кожен приготувати або і готують дуже часто. Ось такі варіанти я собі вибрала. Там у мене будуть фетри, гумілки курячі, такі ролетики курячі. Ну, далі вже в відео ми з вами подивимось, як це буде виглядати, будемо готувати. І у мене до вас є таке запитання. Цікаво також, чи ви готуєте їжу і заморожуєте, чи робите якісь заготовки на 2 тижні, на тиждень, на місяць. Взагалі, як ви ставитесь до таких заготовок? Чи ви вважаєте, що це вигідно робити, чи не вигідно робити? Ось, тому що, можливо, хтось буде вважати, що це не вигідно, тому що потрібно закупитися, допустимо, якщо це велика сім'я, потрібно купити багато продуктів на один раз, а таких коштів на один раз витратити немає. Ось, не кожен може собі так дозволити, щоб витратити на один раз стільки грошей, так? Але з другої сторони, якщо подивитись, якщо ти за один раз витратиш стільки грошей, то тоді тобі вистачить там на 2 чи на місяць так часу цієї їжі, яку ти зможеш регулярно собі розморожувати і їсти. А з другої сторони, людина може і дійсно потратити ось такі кошти, які трошки більші, якщо вона багато варіантів різних бере, заморожує. Ось тому може собі її дозволити, ну, різні люди, різні фінанси, так. Кожна по-різному вважає, як для себе краще зробити, тому мені дуже цікаво, як робите ви, чи у вас також були, можливо, такі ось проби заготовок в морозильну камеру і взагалі, чи воно вам підходило, чи не підходило, чи ви до цього ставитесь позитивно, чи негативно. Особисто для мене такі заготовки дуже корисні, тому що інколи немає часу готувати, це особливо трапляються такі ситуації влітку, коли є дуже багато роботи, особливо коло дому, потрібно працювати, також дитина і в домі, звичайно, є робота, тому інколи немає часу просто думати, що приготувати, немає якихось ідей в голові, тому що все може повилітати із-за того, що маєш іншу роботу, ось не можеш придумати, інколи не хочеться, інколи немає вже сил. І особливо люди, котрі працюють, вони також приходять вже втомлені після роботи, йдуть ще думати, що приготувати, або вже не потрібно думати, знають, звичайно, чи їдуть по дорозі, вже знають, що будуть готувати, продумують, або навіть в роботі часто люди також думають, що ж мені сьогодні приготувати для своєї сім'ї. Тобто немає в мене ніяких ідей. І тут приїжджають додому, якщо немає ніяких ідей, або занадто втомлений, можеш вже собі розморозити ту продукцію, яка в тебе є в морозильній камері, і просто цим не перейматись. Тобто у тебе вже все є готове. Тобі лише потрібно або напівфабрикати приготувати її, приготувати якийсь гарнір до цього, підливку чи салат. До речі, минулого року мій чоловік 2 рази на рік виїжджав в відрядження на 2 тижні. Ось, один раз їхав на 2 тижні і наступний раз також їхав на 2 тижні. Було мені також дуже зручно йому все приготувати, ось такі заготовки зробити і дати йому, щоб він мав уже під рукою. Тому що довго він працює в роботі і коли приходить, немає просто часу щось собі приготувати, щось на швидку руку можна приготувати, якісь канапки. Це займає дуже багато часу, коли він починає це готувати, ось, щоб нормально поїсти, або буде їсти ненормально. Тобто буде таке ненормоване харчування, такий перекус, тому що людина приходить з роботи втомлена, так, їй просто не хочеться вже готувати, вона хоче відпочити. І щоб йому полегшити, я йому робила ось такі різні заготовки і давала вже йому на 2 тижні, щоб він мав що собі загріти кожного дня. Тобто, наприклад, я розраховувала кожен день, старалась йому порахувати якби 2 котлети на один раз, чи 2 стейки на один раз. Ну і так, щоб він взяв рівно на цих 2 тижні, так, ну, могло там залишитись йому на 2-3 дні довше, але довше він не був, 2 тижні він приїжджав. Також йому було дуже зручно, що перший раз він їхав, все мав уже
ось заморожені напівфабрикати, я їм робила, а другий раз, коли їхав, то мав вже готову їжу, вона вже була вся приготовлена, запечена, лише йому потрібно було її розігріти, розморозити, розігріти і все. І вона, у нього вже були такі готові його обіди, вечері і так далі. І так як він виїжджав, також я собі робила одразу заготовки, тому що коли робила йому, одразу зробила собі по одній порції, також заморозила, щоб собі полегшити час, тому що залишалася я сама, а він виїжджав в кінці травня і приїхав майже в середині червня, також виїжджав в серпні і приїхав ось в кінці серпня. Тобто це був такий гарячий період, пік. Роботи коло дому, багато потрібно працювати. Я сама, і щоб собі також полегшити ось життя в такому плані, також собі робила заготовки одразу, і також собі набагато полегшила життя з цими заготовками. Тому говорю свій приклад зі свого життя, свій спосіб життя, ось так ми живемо, і нам насправді це дуже зручно. Головне, потрібно виділити ось цей день, ось цей час, щоб приготувати заготовки, тому що дійсно, щоб їх приготувати, наприклад, на місяць, але якщо ще сім'я велика, це займає досить багато часу. І інколи, коли я слухаю деяких блогерів, хоча я тепер вже так не слухаю, у мене так немає часу, тому що є дитина, але до цього часу, коли не було дитини, більше я оглядала якихось блогерів, і вони кажуть, ой, це багато часу не потрібно, у мене на це пішло 40 хвилин, у мене на це пішло 20 хвилин. Ну, звичайно, що ні, тому що це дійсно, щоб приготувати якісь заготовки, потрібно потратити день, наприклад, або більше півдня, щоб ти щось міг приготувати. Попередньо потрібно зробити ще очищення цього всього, так? Тобто я стараюся очистити якісь продукти, якщо їх багато готую, ось напівфабрикати, м'ясо на день вперед і на наступний день вже в мене все почищене, все приготовлено, або є якісь нарізки вже приготовлені до відповідних моїх страв, і на наступний день я починаю це все готувати, і воно вже в мене займає півдня, а то й більше. Крім цього, що потрібно було очистити продукти, плюс зробити нарізки. Stop me, I just hold on for dear life. Yet I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Now with you, oh, oh, oh. Now with you. Отже, сьогодні готую перше ж це курячі гомілки в паприковому соусі або в соусі з болгарського перцю. Друге – це куряча грудка з начинкою або курячі рулетики з начинкою. Третє – котлети з грибами і сиром. Четверте – котлети класичні, звичайні. І п'яте – бедра курячі в соусі. Рецепти своїх заготовок я вкажу внизу під відео в описі. Отже, спочатку готую курячі гомілки в паприковому соусі. Потрібно нам обсмажувати їх з обох сторін на сильному вогні, на синій температурі, до рум'яності. Шкіру я знімаю, тому що ми шкіри не любимо, не їмо. І завжди прикриваю ще кришкою, тому що якщо смажиться на великій температурі, все довкола стріляє. Зараз ви навіть можете бачити, хоча камера не спрямована саме на гомілки, але можна бачити під кришкою, наскільки сильно це все стріляє. Тому що менше було прибирання потім по кухні, і звичайно це незручно працювати, коли на тебе ще стріляє гарячий жир, тому я завжди трошки ще прикриваю. Отже, обсмажую з обох сторін і паралельно обсмажую цибульку вже нарізану. Коли вона обсмажиться, додаю грибочки. Грибочки нарізала не надто грубо, так щоб можна було їх зручно їсти. І також чекаю, щоб вода, яка є в грибочках, випарувалась, вони підсмажуються. Нарізала один болгарський перець, також нарізала приблизно в таких ось сантиметрах, як і грибочки, щоб не було, що перець болгарський дуже грубо нарізаний, а грибочки тонко. Все приблизно повинно бути однієї форми.
Отже, коли грибочки випарувались, я додаю болгарський перець і додаю вже всі приправи. У мене томатна паста, сухий чесник, перець, сіль. Також додала паприку гостру і паприку солодку. В гарячій воді розвела один курячий кубик і ось цей бульйон влила також в сковорідку. Якщо, звичайно, є бульйон курячий, можна додати краще його. Або можна додати просто воду. Я ось зробила так. Далі перекладаю гумілки в цей соус майбутній наш. Перед тим, як перекласти гумілки в сковорідку, ще цей соус я потушила 5 хвилин, тоді перекладаємо гумілки, покриваємо їх ось цим соусом зверху, щоб вони були всі в соусі і добре протушились. Можна тушити їх 20 хвилин приблизно, але якщо гумілки тверді, тоді потрібно їх, звичайно, тушити довше і можна додавати тоді ще води. Це залежно також від курки, тому що інколи курка м'яка і вона може стушитись і бути м'якою вже за дуже короткі часи, а деколи можна купити таку курку, що тушиш і не можеш її стушити, щоб вона була м'якою. Тому вже перевіряємо і тушимо до того часу, поки нам не буде це смакувало. Далі починаємо готувати курячу грудку з начинкою або курячі рулетики з начинкою. Для цього мені потрібні інгредієнти: куряча грудка, звичайно, гриби, сир твердий, петрушка, майонез, чесник, також сіль, перець за смаком і 4 яйця. Мені вистачило для цього, щоб посмажити рулетики. Куряче філе я розрізаю на 2 або й на 3 частини. Це в залежності від грубості курячого філе. І потрібно їх добре порозбивати, щоб потім можна було легко завернути начинку. Грибочки я натирала на дрібній терці, ви бачили, можна їх нарізати дрібненько, але мені зручніше, коли гриби на терці, тоді легше їх також завертати в рулетики. Отже, вони в мене зараз обсмажуються, щоб вся рідина випарувалась і вони також добре підсмажились. Сир, до речі, натирала на тій самій терці, що й грибочки, на дрібні, і зелень петрушки ще нарізала також дрібненько. Куряче філе добре розбиваю, так щоб воно було тоненьким, тоді краще завертається сама начинка. І будемо готувати нашу начинку. Отже, до петрушки додаю вже посмажені грибочки, також додаю сир, майонез, сіль, перець за смаком. До речі, солі я не давала багато, тому що сир солений, майонез також, тому, можливо, комусь і не потрібно буде взагалі додавати солі. І також додала сухий чесник. Все добре перемішуємо і будемо робити наші курячі крученики. Розпочинаю робити курячі крученики і щойно вам показувала голку, яку я завжди використовую для цього, щоб робити ось крученики. Чи м'ясні, чи курячі, чи будь-які інші, вона дуже допомагає, скріплює саме м'ясо, і не потрібно перемотувати ниткою, як це робиться, можна 2 голки, наприклад, дати. І так ми можемо посмажити, також можна заморозити з цими голками, розморозити далі, ну, тобто нічого з ними не відбувається, і тоді вже, коли будуть готові, можна їх повиймати. Дуже, до речі, зручно, і тому ділюсь з вами, можливо, комусь це пригодиться і хтось буде хотіти також собі придбати. До речі, якщо, наприклад, в курячому філе також утвориться дирка, можна так сказати, воно прорветься, також можна скріпити ось цією голкою і воно буде триматись купки. Куряче філе одне сьогодні у мене прорвалось, так мені і довелось скріпити ось цією голкою. Бачите, ви ще постушились у мене курячі гумілки, переклала я в зіп-пакет, і ось так вони в мене будуть заморожуватись в цьому зіп-пакету. Для того, щоб посмажити курячі крученики, використовую сухарі панірувальні і яйця. Яйце в сухарі і на сковорідку. Обсмажую з обох сторін до золотої скоринки. І смажу при високій температурі, тому що ще буду ставити на противень в духовку і вони в мене будуть ще запікатись також біля 20 хвилин в духовці. На духовці у мене є програма для випікання курячого філе, тому я користуюсь цією програмою. Взагалі на духовці у мене є інші програми також, які підходять до випікання інших страв. Якщо вони там є, то я їх обов'язково використовую. Отже, вибираємо програму курка або менше кілограма 600, або більше кілограма 600. Бачите, написано філет з курчака, філет з курячого філе, так і будемо його випікати. Наступна моя заготовка – це курячі бедра в соусі. Не буду їх готувати, лише зробила соус, який у мене складається з грецького йогурту,
Далі паприка солодка, чесник сухий, карі, приправа до м'яса і сіль, перець за смаком. Все добре перемішуємо, бедра курячі, добре змащуємо цим соусом, решта соусу, який залишається, переливаємо також в пакет, в якому будуть у нас вони заморожуватись. І добре все я розрівняла, щоб не було горбів, щоб було рівненько. Одразу в заморозку не кладу. Залишила на столі на 30-40 хвилин, щоб саме м'ясо трошки полежало в незамороженому соусі, промаринувалось, і тоді вже будемо перекладати в морозильну камеру. Бедра можна буде пізніше розморозити, дати мультиварку, скороварку. До речі, я навіть не розморожую, коли я готую мультиварці, скороварці, одразу заморожені бедра, чи будь-яке заморожене м'ясо, чи якісь овочі, я даю мультиварку, скороварку. Звичайно, що потрібно більше часу, щоб вона прогріла це все, але не обов'язково розморожувати, вона прекрасно приготує. Ось, тим більше можна додати ще якийсь гарнір пізніше і приготувати, і буде дуже смачно. Наступна заготовка в мене – це котлети з грибами і сиром. У мене було 2 кілограми фаршу. 1 кілограм я відклала собі на приготування котлет з грибами і сиру, і 1 кілограм окремо будемо готувати котлети класичні. Тому зараз я посмажила цибульку, коли вона трошки підсмажиться, додаю грибочки. До речі, також ріжу дуже дрібно, щоб можна було загорнути фарш. Мені фарш якось грибочки, коли нарізані дрібно, легше завертати, ніж куряче філе або свине філе. Тому для філе я стараюсь його натерти, гриби, точніше, натерти на терті, а вже до фаршу можна їх і не натирати, просто дуже дрібно нарізати. Отже, до фаршу додаю я 2 яйця, твердий сир натерла на терті, дрібненький, далі цибулька у нас підсмажується з грибочками, також додала муштарди 2 ложки столові, можна додати гірчиці, але напевно додати 1 столову ложку, тому що гірчиця є міцнішою, ніж муштарда. Сіль, перець за смаком і сухарі панірвальні. Все добре перемішала, фарш залишила поки що в стороні, тому що в мене остигають гриби з цибулею, що вони трошки остигли, а я за цей час вимішую фарш на котлети класичні. Як я вже казала, 1 кілограм фаршу. Далі у мене замочені булочки були в молоці, я їх також сюди додаю до фаршу разом з молоком. Цибульку 2 штуки, я її також дрібно нарізала. Ось, додаю молока, якщо я дивлюсь, що котлета буде занадто сухою, також ще додаю трошки молока і чесник, сіль, перець за смаком. Все, більше нічого ми тут не додаємо. Отже, цей фарш в мене також вже готовий. Почала робити котлети з начинкою, з грибами і сиром. Начинку закладаю в фарш і роблю котлети. Ось декілька штучок у мене вийшло цих котлет. Ззовні вони виглядають як звичайні котлети. Далі, коли ми поставимо в морозильну камеру, а потім, коли розморозимо, можна зверху ще посипати їх сиром. І буде також дуже смачно. Вони не втратять зовнішній вигляд свій. Ось, і будуть навіть красивіше виглядати і смачніше, звичайно. Цей фарш також на котлети класичні ми вже зробили, тому формую котлети і також їх, звичайно, обсмажую на сковорідці. До речі, одні і другі котлети я не обмакувала там в яйці, в муці чи в сухарях. Ось просто так, як є, чисте м'ясо, чисті котлети, я їх буду смажити. І подивилася, що мені не поміщається на одній сковорідці, щоб просто не чекати, коли котлети посмажаться. Беру ще другу сковорідку, не тратимо часу. Скільки є сковорідок, поміщаємо все на сковорідки. Легше мені помити 2 сковорідки чи 3, ніж чекати там 15 хвилин чи 20, поки просмажиться ця котлета, філе чи якась інша страва. Тому скільки має сковорідок, якщо я бачу, що мені не поміщається, я вільно беру собі наступний посуд і, як уже казала, краще мені помити більше посуду, ніж чекати стільки часу, щоб все просмажилось. Отже, все у нас вже готове. Курячі гомілки в паприковому соусі остигли, я їх переложила в пакет зі пластівкою. Далі смажили ми котлети 2 види. І коли вони остигають, також прикладаю їх в пакети. Курячі крученики, які ми робили, вони також запеклися вже в духовці, перекладаю їх. І бедра курячі в соусі, вони вже були в нас не приготовлені, також буду лишити вже в холодильник. Вони у нас вже знаходяться в пакеті зі застіпкою.
Ось такі заготовки маленькі, можна так сказати, були у мене сьогодні, але це лише такі ідеї, або, можливо, не ідеї, можливо, ви хтось і робите такі, просто нагадати вам, що можна зробити ось такі заготовки. Можливо, хтось робить рулетик з іншими начинками. Тоді я просто буду рада, що вам могла нагадати, що можна зробити ось щось в такому плані, щось в такому вигляді. Отже, моє відео підходить до кінця. Дякую вам всім, хто сьогодні був в моїй компанії. Дякую вам за ваш час, який ви провели разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк, підписатись обов'язково на канал. Мені буде дуже приємно. І пишіть свої коментарі, буде мені цікаво також почитати. А ми з вами зустрінемось уже в наступному, в ближчому відео. Тож, до зустрічі в наступному відео. Па-па!